Активні та ініціативні у Палаці культури «Молодіжний» колишніх школярів посвятили у студенти Донецького державного університету управління. Майбутніх юристів, соціологів, менеджерів та економістів привітали викладачі та представники міської ради. Сьогодні до великої сім'ї Донецького державного університету управління приєднується понад 300 молодих, енергійних, амбітних, сповнених сил і мрій, надій студентів. На сьогодні я бачу очі відкриті, я бачу, що сьогодні тут майбутні управлінці, люди, які замінять і нас з Олександром і на посадах, люди, які будуть допомагати нам розвивати наше місто. Беріть знання, йдіть по життю сміливіше і досягайте найамбітніших мрій. Ми будемо вас чекати і в Маріупольській міській раді, і на інших підприємствах нашого міста.